завтра 11.21 року з вами буде проведена співбесіда «Оточна мета поїздки на території України». Коншали Барабер Ябанчі, Павісанін Максат, Україна. Максатым гезмекте. Тамам. Башка бір шей дейт. Цель поездки, как турист, прогуляться, ознакомиться. Які міста України ви маєте намір відвідати? Хангекент. Yani kenti bilmiyorum, öyle kafadan salma geliyoruz. Belarus'tan. Yok yok, Ukrayna, Hangekent. Kent bilmiyorum. Harfler yabancı. Okuma yazma yok, dil yok. Geziyoruz öyle. Navigasyonla, haritayla keyfimize göre geziyoruz. Biz razı.